Моя оцінка одна. Всі корупціонери мають відповідати. Якщо є підстави, якщо є факти, кожен має відповідати. Аніщенко – це махровий корупціонер. І всі, хто з ним пов'язані, незалежно від прізвищ, мають відповідати. Мені невідомі обставини справи пана Насірова. В нього я бачу достатньо адвокатів, які можуть довести його позицію в суді. І найголовніше, що кожен, незалежно від посади, має відповідати, якщо вчиняє злочини. Будувати після ось цього, так, після отримання отримана Насірова, справа зупинищена, вона просунеться? Ще раз скажу, мені невідомі обставини справи Насірова, тому наперед вішати ярлики я не буду. Але водночас ми бачимо ті матеріали, які оприлюднює НАБУ по Аніщенку. Це мільярди вкрадених коштів. Аніщенко – це бізнес-партнер був як президента Порошенка, так і Юлії Тимошенко. Вони разом ділили посади міністра екології, на яку Аніщенко поставив свого помічника Шевченка. Вони разом дерибанили надра. Разом, я маю на увазі, Аніщенко, Тимошенко, Порошенко. І НАБУ має все це розслідувати і притягувати до відповідальності. Бо коли нам розказують про високі тарифи, то українці платять високі тарифи, тому що в нафтогазовому комплексі корупція була величезна і по сьогоднішній день продовжує. І коли Оніщенко набивав собі кишені мільярдними корупційними потоками за рахунок корупції на нафтогазовій сфері, а потім розносив ці гроші, підкуповуючи депутатів і цілі фракції за ті чи інші голосування, Оніщенко має за це відповідати. Я вважаю, що мають бути розслідувані обставини, яким чином Шевченко був призначений міністром екології. Треба до НАБУ викликати і Оніщенка, і Тимошенко, і Порошенко, і хай розкажуть. Скільки мільйонів доларів було заплачено фракції Тимошенко за те, щоб призначити висуванця-олігарха на посаду міністра екології? Скільки за це ще місяця заносили? І скільки це коштує українцям? Тому що за корупцію Оніщенка платимо кожен з нас із нашої власної кишені. І Оніщенко ж розказав, кому він заносив і що він робив. І всі ці факти мають бути розслідувані. І я вважаю, що в парламенті має бути створена слідча комісія, яка розслідуватиме факти корупції Оніщенка і, в першу чергу, факт призначення міністром екології його помічника. І цю кандидатуру подала Юлія Тимошенко. Нехай вона поясне всьому суспільству, як кандидатура помічника Оніщенка виявився за квотою Батьківщини міністром екології. Скільки Тимошенко за це отримала? І скільки головне за цю корупцію платять українці кожен із своєї кишені? Тому що це єдина посада міністра, яка була продана. Це посада міністра екології. І ми про це говорили 2 роки, що це корупціонер на посаді міністра екології, висуванець Оніщенка. Потім виявилося, що і Оніщенко підтвердив всі ці звинувачення. Тому всі, хто був причетний до продажу посади міністра екології, чому ключова ця посада міністра екології в корупційних схемах Оніщенка? Тому що це надра, це ліцензії на видобуток надр, це корупційні потоки, про які зараз розказує Національне антикорупційне бюро. Оніщенко не з неба впав. І корупцією він займався під прикриттям влади і під прикриттям Юлії Тимошенко, з якою вони були, є і залишаються бізнес-партнерами по корупції в нафтогазовій сфері. Тому вони мають всі за це відповідати. І Оніщенко, і Тимошенко, і Порошенко. Цікава така ситуація відбувається, що до справи Оніщенка, то по слову стало погано, то зараз, знову ж таки, пану Насірову, мабуть, теж нібито інфаркт. Як взагалі можна таку ситуацію описати? Я хочу всім корупціонерам і злодіям побажати міцного здоров'я, щоб вони, скотиняки, до кінця життя сиділи в тюрмі.